трупы. Ані. Як я промах? Ілі, що сталося? Нічого, кабани пройшли. Промазав. Це в вашому житті часто буває, так? Ні, не часто не буває. Ну, а сьогодні чому це так? Трудно сказати. Дерево. Треба було трошки далі підпустити. Або навіть раніше треба було стріляти. Вони на дорогу пішли. Вже переходять швидко.